Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу дуже смачний пиріг з черешнями на сметані. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Змішаємо 180 грамів борошна, 100 грамів цукру, пів чайної ложки солі та 6 грамів порошку до печива. Додамо 2 яйця, 50 грамів розтопленого масла, 170 грамів сметани, та 1 столову ложку ванільної пасти або 1 пакетик ванільного цукру. Форму змастимо маслом та запорошимо борошном. У мене форма 24×12 та на 6. Наверх покладемо 300 грамів черешень без кісточок та притрусимо 25 грамами нарізаного мигдалю. Випікаємо на 170 градусів 45 хвилин. Пиріг вийшов просто суперовий. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!